У Луцьку зіштовхнулись два легковики. Аварія трапилась по обіді на вулиці Львівській. Відомо, що на дорозі не розминулись автомобілі «Шкода» та «Фольксваген». На місце ДТП приїхали патрульні. Водій автомобіля «Шкода» рухався зі сторони вулиці Львівської. Був неуважним при здійсненні повороту ліворуч та не надав переваги у русі керманичі транспортного засобу «Фольксваген». Останній рухався прямо у правій смузі, в результаті чого відбулося зіткнення. Відтак, в результаті обидві автівки отримали механічні пошкодження. На винуватця ж аварії склали адмінпротокол. На щастя, ніхто не травмувався.